Лучанин Павло Бойко має цукровий діабет. Чоловік отримує інсулін. Розповідає, що раніше рецепт на ліки отримував від сімейного чи профільного лікаря. Із 1 жовтня, каже, процедура змінилася. Спочатку записуєшся на прийом до сімейного, далі йдеш до ендокринолога. У мене кінчився інсулін зараз, а до ендокринолога потрапити не виходить через те, що нема до них талонів. Ситуація безвихідна, або мені йти купувати його. Інсулін зараз дороговартісний. До ендокринолога записатися – це або десь в кінці місяця, або посередині місяця. І виходить, йдеш на бум. Прийме він тебе, не прийме. Сьогодні прийом веде лікарка-ендокринолог Алла Табачак. Каже, з 1 жовтня виписують електронні рецепти. За перший день таких оформила 13. Лікар-ендокринолог повинен створити індивідуальний план для пацієнта. Цей план, ну, зазвичай ми складаємо його на 6 місяців, але інсулін ми виписуємо, можемо виписати по електронному рецепту на 3 місяці. В послідуючому він може виписати електронний рецепт на інсулін у свого сімейного лікаря або ж повертається до ендокринолога. Лікарка Алла Табачак розповідає, найбільше часу затрачає, коли пацієнт вказує у декларації неточні дані. Буває так, що пацієнти вказують телефон під час оформлення декларації або якихось родичів своїх, тобто чи дружини, чи чоловіка. Ми даємо цю смс-ку пацієнту, і він не може її отримати, тому що не знає, де телефон. Знову приходиться відправляти його до сімейного лікаря, щоб все це міняти. У Луцьку рецепти на отримання інсуліну виписують 3 лікарі-ендокринологи. За адресою Відродження 13 є 2 лікарі-ендокринологи. І в третій поліклініці Стефаника 3А, вона ще також веде амбулаторний прийом щовівторка за адресою Волі 66. На Волині є 5214 людей, які потребують інсуліну, розповіла головна спеціалістка обласного управління охорони здоров'я Людмила Рожко. В кожному районі є лікар-ендокринолог, 29 осіб, тобто всі ендокринологи, які працюють на амбулаторному етапі, які виписують рецепти на сьогодні, вони всі пройшли навчання, всі мають доступ вже через свою медичну інформаційну систему для того, щоб скласти план лікування. Ліки, які будуть йти для, наприклад, дітей з цукровим діабетом, це буде все повністю безоплатно. Є такий функціонал там, що буде певна доплата. Доплата це буде згідно постанови, максимально це 15%. Як отримати інсулін в аптеці, розповідає фармацевтка Ольга Пилипчук. Приходить людина до нас з електронним рецептом, дає нам телефона, ми вводимо в програму код. Якщо він у нас є в наявності, якщо в нас сходиться кількість таблеток, яка виписана в рецепті, після того ми її просто відпускаємо там безкоштовно. Лучанина Павла Бойка лікарка прийняла рецепт, виписала. Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.